нашими не показывали. Ну, жіночка не бреше, я її перший раз не бачу. Скажіть, що може, що, як ну, ваше бачення? Ми вийшли з маршрутки і почули маячки. Ну, не заважає, хай би, да, скаже пані. Почули маячки, дитина мені каже, що це швидка. І вона заглядує, ми дивимося, ні, це міліція. Я бачу, що вони розганяються, а водій рухався по Київській вулиці. І він їхав на зелене світло, а їм вже червоне світло було. І вони їхали і швидкість збільшували. Mm-hmm. І таке враження було, що вони на взльоти йшли. Mm-hmm. І він виїжджав з ним, а вони йому просто скочили під машину. Я поняв. Добре, дякую. Швидкість шалена. А нема жертв, ну, слава Богу, не постраждала? Чи... Ну, я звідти не бачила, ми встигли тільки сюди вернутися назад. Бо це ще побачили, ми від зупинки сюди прийшли назад і побачили оцих, і там вже скоро швидка під'їхала і забирала. Бо дуже багато людей і не, зразу не підходили сюди. А, дуже дякую, страшно. Дуже дякую. А дитина ваша десь вже прийшла? Дитину забрали, бо попросили, щоб осталися свідок, а дитину сюди, забрали, так. Все, дуже вам дякую.